Всім привіт! Renault Trafic 2, 2.5 дизель. У нас є задача, висвічується ось така от помилка. Помилка у нас по свічках накалу. І в нас є задача їх перевірити. Ось у нас один провід, другий провід пішов до свічки, третій провід. Так, беремо, знімаємо. Просто доверху відщелкуємо. І цей відщелкуємо. Тепер от у нас один щуп на корпус, а другий щуп ставимо на свічку. Ось зараз покажу. У нас свічка. Ось, і ми зараз будемо її торкатись. Як це показати? Ось тако. От. Оп. І тримаємо. А другим торкаємося тут. І зараз. От, торкаємося. І у нас 004. Слідуюча свічка. Слідуюча свічка, залазимо. Ось. І є 003. Так, тепер ось ця от свічка. От, виставив це і торкаємося так само. І от у нас вона не дзвонить. До тої іншої лісти туди не буду. Все одно зрозуміло, що треба міняти свічки. Міняти всі 4. Все, перевірили ми свічки на калу. Ось так просто можна перевірити свічки. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.